Боєць із Волині отримав на війні важкі травми. Зараз хлопець вдома з інвалідністю, а його матір намагається отримати для сина те, що він заслужив власною кров'ю – статус учасника АТО. А це виявилося дуже непросто. За словами жінки, військові футболили з кабінету в кабінет. Навіть коли просили необхідні довідки, змушували купувати папір. До війська Станіслав Рибчук потрапив у квітні минулого року, ще під час першої хвилі мобілізації. Його зарахували в 51-шу окрему механізовану бригаду. Далі були навчання на полігоні та зона АТО. Вже на Донеччині чоловік усвідомив, що в Україні триває справжня війна, до якої більшість солдатів тоді була не готова. Ми тоді реально психологічно ніхто не був готовий до тієї війни. Реально, так от заскакуєш, ти не знаєш, що робити, куди бігти. Ти не готовий психологічно. Щось зривається, ти будеш стояти, а треба падати просто. У серпні під час активної фази АТО зі Станіславом сталося нещастя. Бійця переїхала наша ж установка «Град». Боєць заховався під нею від обстрілу, однак техніку його ж побратим завів і рушив нею з місця. Завів машину і наїхав, сказав, просто наїхав на мене і все. Я вже тоді не міг нікуди втікти, я вже втікав з-під цього колеса, але мене колесо це догнало. Далі були реанімація та одразу 5 операцій. Станіслав тоді дивом вижив. Це то, що пекло. Я не вірю, як в пеклі тут, а в цьому реальному світі це взагалі. Це не передати, яка це боль. Видалили селезінку, робили операцію на кишечнику, бо в мене було то все зжати, сплюснути. Там нирка і печінка, і все на світі, що ті органи. Зараз я відчуваю ці всі послідства. Маршрутці не можу взагалі їздити. Їду, протрясло таку, знаєте, жилетово протрясло, і цілий капець. Болиться, ниє. Стасу 24, проте він вже інвалід. Відповідне посвідчення йому видали, однак про головний документ чомусь забули. Офіційно хлопець не є учасником АТО. Приходиться за кожну бумажку їздити окремо. Я взагалі не розумію, як то так. Щось приїхав, заїхав, привіз, підвіз. Я за кожну бумажку маю окремо їздити. Я вже інвалід, мама інвалід. Як я маю їздити по цих автобусах, кожен раз з цими бумагами суватися? Зайшла в військову частину і треба було брати довідку, ту форму 5. А мені кажуть, у нас нема бумаги, йдіть купіть в місто. А в місто, от поміряти, там, мабуть, кілометра з півтора вийти, бо, по-перше, не знаєш того міста. Я вже розсердилася, пішла, купила цілу пачку тої бумаги, бо того, що не тільки я одна приходжу. Уявіть, скільки людей приходить, стільки людей відправляють з частини. То я так думаю, що то такі самі прості речі, які мають бути кругом. Нині про Стаса згадують лише волонтери. Вони не дають колишньому солдату падати духом і нагадують, що звичайні українці ним пишаються і ніколи не забувають, на відміну від тих, які у кабінетах. Такі хлопці – це наші герої. І ганьба такій державі, яка не може до цих пір виконати свій обов'язок, дати статус учасника АТО, попіклуватися до них. Слава Богу, що мама, що люди можуть це зробити, тому що ганьба така державі, яка не піклується про своїх героїв, про своїх дітей, які віддають саме цінне – своє здоров'я. Як ми своїх дітей відправляли, нам подзвонили вночі, на ранок ми з дітей зібрали з мінімальним там набором продуктів і там чистяще, як говориться, моюще. Ми все зібрали і віддали, як говориться, борг свій держави. А держава про нас не думає і не згадує, і не хоче, напевно, згадувати. Ми їм вже не треба. Після втручання надзвичайних новин військові пообіцяли, що посприяють Станіславу, аби вже найближчим часом він все ж таки отримав статус учасника АТО, за який заплатив власною кров'ю. Після цього сигналу ми візьмемо це на замітку і, я думаю, найкоротший термін документи будуть оформлені і відправлені на погоду.